Новини на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. І далі говоримо тільки про найважливіше і найцікавіше станом на цю годину. І розпочинаємо з першої перемоги, яка вже є. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму вперше припинив справу проти учасника одиночного пікету Рустема Мустафаєва. Апеляційну скаргу мітингувальника суд неочікувано задовольнив. Попри те, що у випадку десятків інших аналогічних справ, що розглядалися раніше, вироки були лише обвинувальними. І ще за однією апеляційною скаргою Енверу Мустафаєву вирок суду першої інстанції залишили в силі. Чоловік за те, що вийшов 14 жовтня на дозволений протест, має сплатити 10-тисячний штраф. Розгляд іще однієї третьої апеляції так званий суд переніс на 15-ту годину за кримським часом. Это, конечно же, прогресс и нонсенс для нас, но суд апелляционный прекратил рассмотрение административного правонарушения со стороны Мустафаева Марлена и Рустема и закрыл это дело. Альхамдулилля, это хоть небольшая, но тем не менее победа в нашем деле. Основанием для прекращения рассмотрения дела было то, что были нарушены судебные нормы и процессуальные нормы, порядок суда первой инстанции, в связи с чем судья усмотрел в этом нарушение и просто-напросто прекратил это дело. 14 жовтня торік більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслом «Кримські татари не терористи». Окупаційна влада Криму об'єднала ці акції в одне масове зібрання, назвавши його несанкціонованим, і оштрафувала понад 80 його учасників. Сьогодні перед окупаційним судом у Сімферополі знову постане Бахчисарайська четвірка. Підконтрольні Кремлю прокурори хочуть обмежити обвинуваченим та їхньому захисту час для ознайомлення з матеріалами справи про так званий тероризм. Її фігурантів Ремзі Меметова, Енвера Мамутова, Рустема Абільтарова та Зеврі Апсеїтова окупанти вже майже 2 роки тримають у СІЗО за звинуваченнями у причетності до організації Хізбут Тахрір. І, як підозрюють адвокати та родичі Бахчисарайської четвірки, російська ФСБ хоче якомога швидше етапувати затриманих кримців до Ростова-на-Дону. Сотрудникам ФСБ хочется уже пораньше закончить это все дело, а именно рассмотрение материалов, то они хотят ограничить это время. То случая еще не было, чтобы были подобные суды именно по ограничению времени изучения. В апреле месяце подходит срок, вот, последнее избрание меры пресечения. Это последний суд, который будет проходить здесь, и их будут, скорее всего, уже отправлять в Ростов. І у так званій справі 26 лютого сьогодні теж триває слухання у підконтрольному окупантам Центральному районному суді Сімферополя. Його перенесли з вівторка 27 лютого. Тоді на суд через зайнятість в іншій справі не зміг з'явитися один з адвокатів. На лаві підсудних Мустафа Дегерменджі, Алі Асанов, Арсен Юнусов, Ескендер Кантеміров та Ескендер Емірвалієв. Їх усіх окупанти звинувачують у причетності до сутичок під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014 року. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Завтра на процессе по так называемому делу 26 февраля состоится, прокурор продолжит оглашать материалы уголовного дела, которые он не смог огласить по непонятным причинам. И я думаю, после этого, если у стороны защиты не будет никаких больше ходатайств, мы перейдем уже к прениям. І ми продовжуємо відтворювати хроніку доленосних для Криму подій 2014 року. Отож, 2 березня. До сумнозвісного референдуму залишаються 2 тижні. Так звані вічливі люди в балаклавах і зі зброєю одну за одною захоплюють українські військові частини. Представник президента в Криму Сергій Куніцин під вигуки «Ганьба» намагається втекти з Сімферополя. А командувач Військово-морських сил України Денис Березовський зраджує присязі і переходить на бік окупаційної влади. То яким був цей день 4 роки тому, далі без коментарів.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего. Повернення додому. Сьогодні з полону бойовиків на контрольовану Україною територію повернулися два прикордонники – Богдан Марцоня та Ігор Дзюбак. Агресори викрили їх на Сумщині 3 жовтня минулого року, а сьогодні зранку чоловіків обміняли на двох російських прикордонників, які незаконно проникли на українську територію на адмінмежі з Кримом в липні минулого року. Деталей обміну, як і, власне, умов, в яких тримали наших прикордонників, поки що не повідомляють. І в ці хвилини звільнені прямують до Києва, аби зустрітися з рідними та пройти необхідне обстеження за потреби лікування та реабілітацію у столиці. Ви скучили за рідними? Дуже скучив. Яке ж зараз найбільше бажання у вас? Обняти їх і не відпускати ніколи нікуди від них не відлучатися. Вирішував питання, я вже сказав, безпосередньо президент України. Був дзвонок, був телефонний дзвонок на самому високому рівні. І це була перемовина на обмін на двох прикордонників російських, які незаконно потрапили на територію країни. З газу на мазут. У зв'язку з відмовою «Газпрому» постачати Україні газ, Кабінет міністрів вводить в дію національний план дій для недопущення кризової ситуації в енергетиці. План дій, зокрема, передбачає переведення генеруючих компаній з газу на мазут. І це дасть можливість зекономити. Принаймні так запевнив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Його у парламенті слухала наша кореспондент Олена Стецюк, і вона з нами наживо, тож в Олени дізнаємося подробиці. Олено, вітаю. Що ще розповів міністр? І чи пояснив, як безпосередньо на українцях це позначиться, як ми це помітимо, це переведення з газу на мазут? Вітаю, колего. Міністр енергетики і вугільної промисловості Ігор Насалик презентував сьогодні національний план дій в енергетиці на наступних 5 днів. Він був ухвалений на засіданні кризового штабу і, за словами міністра Насалика, генеруючі компанії мають перейти із газу на мазут на наступні 5 днів. За його словами, це дозволить економити від 15 до 20 мільйонів кубів газу на добу. Це перший крок, а другий крок полягає у тому, що від сьогодні усі дитячі садочки, школи та виші повністю закриваються до 6 березня. Далі пряма мова міністра. НАК «Нафтогаз України» стикнувся з дисбалансом в загальному балансі нашої держави порядка 15-20 мільйонів кубів газу. Було введено в план національний план дій. Він передбачає, перше, перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка 15-20 мільйонів кубів газу в добу. Звернувся міністр також і до підприємств, аби вони переглянули свій графік роботи. Я нагадаю, що «Нафтогаз України» сьогодні закликав економити газ, оскільки все це пов'язано із рішенням після того, як з'явилося рішення Стокгольмського арбітражу, «Газпром» зменшив постачання газу. Як такі дії Росії коментують у парламенті? Далі в прямій мові. Зменшили тиск у газовій трубі і зменшили поставки Україні. Це така сама відповідь від тої банди з Кремля, які роблять все для того, щоб у ці холодні дні заморозили Україну і затягнути зашморг на шиї України газовий. Але ми цьому не піддамося.
Депутати також звертаються і до простих українців цими днями зменшити на кілька градусів температуру у своїх котлах за можливістю і пропонують і скоріше просять протриматися буквально до 5-6 березня. Колего? Олено, спасибі тобі за подробиці. Дякую за роботу. Наш кореспондент Олена Стецюк розповіла про те, що до 6 березня школи і садочки не працюватимуть. Це передбачає національний план дій для недопущення кризової ситуації в енергетиці, яку ввів в дію Кабінет міністрів. Джавеліни для України. Держдеп США схвалив продаж Києву протитанкових ракетних комплексів на суму $47 мільйонів. Про це йдеться у заяві Пентагону. Там переконані, джавеліни допоможуть Україні захистити свій суверенітет і територіальну цілісність, а тому готові виконати запит України придбати у США 210 ракет і 37 пускових установок. В угоду американці включать не лише транспортування джавелінів, але й навчання і технічну допомогу. На таку новину з океану вже відреагував президент України. На своїй сторінці у Фейсбук Петро Порошенко подякував своєму американському колезі Дональду Трампу за історичне рішення і підтримку України. Фронт міжнародної оборонної підтримки України відкрито. Ця зброя в руках українських військових стане додатковим стимулюючим аргументом проти російської агресії на Донбасі. Лише єдністю і солідарністю можна зупинити російського агресора та вберегти вільний світ від його маніакальних амбіцій. А тим часом Пентагон не здивований заявами Путіна про ядерну зброю. У Міністерстві оборони США на завуальовані погрози Кремля теж відповіли непрозорим натяком. Мовляв, американська армія повністю підготовлена. Напередодні під час виступу перед федеральними зборами Путін хизувався, що в Росії є непереможна зброя – міжконтинентальна балістична ракета, яка нібито може завдати удару по США. Кремлівський очільник навіть відео демонстрував. Щоправда, блогери одразу ж впізнали в ньому анімацію з фільму російського каналу ще 2007 року. Ми не здивовані такими заявами Росії. Американський народ може бути спокійним, тому що ми повністю підготовлені. І Росія прагне агресії та загрожує всьому світові. Так у Білому домі відреагували на заяву Путіна про розробку нового наступального ядерного озброєння. І одразу нагадали, що оборонний бюджет Сполучених Штатів складає $700 мільярдів. А отже, американська армія сильна як ніколи і готова протистояти будь-якій загрозі. Президент Путін підтвердив те, що уряд Сполучених Штатів знав увесь цей час, а Росія заперечувала. Росія вже більше 10 років розробляє систему озброєння, безпосередньо порушуючи свої договірні зобов'язання. Президент Трамп розуміє, які загрози стоять перед Америкою і нашими союзниками в цьому столітті, і сповнений рішучості захистити нашу батьківщину і зберегти мир, навіть нехай силою. Повернути цілісність Україні обіцяє з Москви екс-президент-втікач Янукович, щоправда, без окупованого Росією Криму. Сьогодні він вперше за майже 2 останні роки дав прес-конференцію і пообіцяв мирним шляхом об'єднати Україну та Донбас, а про анексований півострів у цій схемі навіть не згадав. Урегулировать этот военный конфликт и мирным путем объединить Донбасс с Украиной, сохранить целостность украинского государства. Культурна або територіальна автономія. Вчора президент Петро Порошенко пообіцяв, що питання національної або національно-культурної автономії кримських татар винесе в парламент тільки після його остаточного варіанту, затвердженого Конституційною комісією. Однак після того, як наш кореспондент уточнила, чи йдеться не про національну культурну, а про національно-територіальну автономію кримських татар, Порошенко підкреслив, що врахує це уточнення. Тож на якій стадії законопроект і про яку саме автономію йдеться в документі, або, може, президент обмовився, дізнавались наші журналісти. Розмови про створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії в Україні тривають вже кілька років. Торік у травні була створена робоча група Конституційної комісії і у листопаді була завершена робота з підготовки змін та доповнень до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». За словами голови Меджлісу Рифата Чубарова, в документі написано «національно-територіальна автономія». От в тих змінах, які ми підготували,
і тут немає жодних сумнівів, мова йде про кримську автономію, яка утворюється за національно-територіальною ознакою. В статті 134 говориться про те, що джерелом кримської автономії є право кримсько-татарського народу на самовизначення як корінного народу України. Однак президент Петро Порошенко, відповідаючи на запитання телеканалу АТР, назвав автономію національною або національно-культурною. Я негайно після нашої з вами зустрічі звернувся до Конституційної комісії для того, щоб воно провело публічне обговорення пропозицій робочої групи. І як тільки буде знайдений остаточний варіант, як я і обіцяв, питання щодо національної або національно-культурної автономії, внесення змін до Конституції мною буде ініційовано перед Верховною Радою. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримає ці пропозиції. Відповідаючи на уточнюючі запитання щодо статусу саме національної територіальної автономії, президент відповів наступне. Це не культурна автономія, це територіальна національна автономія. Я врахую вас. Таку відповідь президента представники Меджлісу в Криму не зрозуміли. У меня нет оснований считать, что президент Украины сознательно навязывает идеи национально-культурной автономии для крымских татар, но вместе с тем глава государства должен быть крайне осторожен в подобных высказываниях, так как ожидания крымских татар в отношении конституционных изменений, которые сегодня предстоят в Украине касательно статуса Крыма, крайне высоки. И от тех действий, которые будет предпринимать украинская власть, все ее ветви, в том числе и президент Украины, будет зависеть очень многое. Проте у Києві слова Петра Порошенка у Меджлісі називають обмовкою. Мовляв, Гарант сам був ініціатором створення робочої групи Конституційної комісії, і представники адміністрації президента брали активну участь в роботі над проєктом змін до основного закону України. Той текст, який ми готували, а в нашій робочій групі були і відповідальні працівники адміністрації президента, правники. Це говорить про те, що ми працювали виключно над удосконаленням статусу існуючої кримської автономії і на основі права кримськотатарського народу на самовизначення. Тому будь-які твердження інші, вони можуть бути дійсно обмовленням. Арсен Жумаділов – один з тих, хто працював над законопроєктом. Він входить в робочу групу. Каже, всі напрацювання стосувалися саме національної територіальної автономії. Слова президента називає прикрою випадковістю, бо той багато працює. Я дійсно сподіваюся, що це була просто, скажімо так, несвідома помилка президента. Він мав занадто багато складних питань, які його дещо, скажімо так, розбалансували, і він просто непідготовлено відповів на ваше питання. Заявляю відповідально, та автономія, яка спроєктована нами, є національно-територіальною автономією. Крапка. Документ звучить «Крим». Оптимізм додає обіцянка президента пришвидшити процес ухвалення конституційних змін. Він пообіцяв скликати Конституційну комісію, влаштувати публічне обговорення та потім подати законопроєкт на розгляд у Верховну Раду. Ельвіна Сидбулаєва, Олена Стецюк та Ельдар Ісматов. Заман, АТР. Це поки що всі новини, які станом на цю годину підготувала наша команда. Більше подій та новин у розвитку вже менш ніж за годину, тож залишайтеся з АТР.